Вітаю усіх в ефірі 24-го. Мене звати Андріана Кучер. І далі в наступні дві години в цій студії будемо аналізувати головні новини дня сьогоднішнього. Це 963-я доба повномасштабного вторгнення Росії. І станом на зараз ключові теми такі. Росіяни пішли у наступ на Запоріжжя. Тим часом 95-та бригада українська знищила російських морпіхів, які перед тим хизувалися, що розстріляли українських військовослужбовців, які були вимушені здатися в полон. Ну, а крім того, наші збройні сили могли знищити російський винищувач Су-34 за допомогою F-16. Про все це говоримо далі детальніше. Ну і почнемо із останньої теми. Отже, Збройні сили України, вірогідно, збили російський винищувач Су-34 американським F-16. Пише про таке, зокрема, й Американський інститут вивчення війни. Йде мова про те, що аналітики з посиланням на, знову ж таки, російських військових блогерів стверджують, що український F-16 начебто збив російський винищувач Су-34. Якщо це підтвердиться, то це стане першим фактом знищення пілотованого винищувача, знаданого західними партнерами літака для Збройних сил України. Повідомлялось про те, що цей винищувач російський Су-34 міг бути вражений в момент якраз запуску фугасних авіабомб по українських позиціях. Ну і повідомлялося, що екіпаж начебто також загинув. В звіті Американського інституту вивчення війни зазначається, що тісно пов'язаний із російською авіацією російський військовий блогер напередодні, 12 жовтня, підтвердив втрату літака Су-34, але не надав додаткових подробиць про цей інцидент, так би мовити. Блогер підтвердив, що екіпаж російського винищувача загинув, але зазначив, що ця втрата не була пов'язана із начебто ударом ЗСУ. Інші ж військові блогери припускають, що Су-34 міг розбитися через начебто технічну несправність або людський фактор. Російські телеграм-канали, яким, як стверджується, керують російсько-повітряно-десантні офіцери та штаб російського угрупування сил Дніпр, тим часом повідомив, що український винищувач F-16 таки збив російський Су-34, коли останній скидав фугасні авіабомби, ФАБи з уніфікованими модулями планування та корекції, тобто ці модернізовані, по суті, уже КАБи, на відстані близько 50 кілометрів від лінії фронту. Пізніше, як зазначається у звіті Американського інституту, цей же телеграм-канал відреагував на інформацію, що Су-34 міг розбитися через технічну несправність чи людський фактор, і повідомив, що такі гіпотетичні сценарії все ще висвітлюють проблему застарілості російських літаків, а також начебто непрофесіоналізму та виснаження пілотів. Ну і телеграм-канал звинуватив так само пов'язаних із Кремлем військових блогерів у брехні про катастрофу Су-34 та перешкоджанні російським військам розробляти плани протидії українській загрозі від F-16. Загалом же додам для розуміння контексту, що в березні цього року цей же телеграм-канал стверджував, що Роскомнадзор подав скаргу на цей паблік за начебто дискредитацію російського військового командування. Тобто, виходячи з того, що знову ж таки, цей канал або цей паблік публікує інформацію, яка йде в розріз російському командуванню, то є певні підстави вважати, що можливо, знову ж таки, ну, принаймні, відкидати так точно не варто цю інформацію. Разом з тим, у звіті нашого генерального штабу ми поки не бачимо факту підтвердження збиття російського Су-34. Звісно, це може бути пов'язано із так званим туманом війни, можливо, ворогу і не потрібно зараз знати, так? Або мати там уже достовірні підтвердження щодо того, що F-16 міг бути застосований у такий спосіб. Ну, але коли російські пабліки розганяють таку зраду і скиглення, не бачу причин цим не поділитися. І схоже приводів, власне, для ниття на Росії стане ще більше. У Польщі запрацює база протиракетної оборони, яка, ймовірно, збиватиме ракети і російські. Найближчими тижнями в польському селі Редзіково запрацює база протиракетного щита.
Вона буде збивати також російські ракети, що летять на Польщу, заявив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Він підкреслив, що вів переговори про те, аби ракети могли збивати також російські ракети, мається на увазі ракети протиповітряної оборони НАТО, щоб вони могли збивати російські ракети, які летять на Польщу, а не лише, так би мовити, іранські, які летять на США. Пропоную детальніше послухати пряму мову. Найближчими тижнями ми відкриємо базу протиракетного щита в Редзіково біля Пака – Поморське воєводство. Це база, про яку ми домовилися зі Сполученими Штатами. Наші опоненти звинувачували нас у тому, що ми знищили проект бази. Тим часом вона вже є і буде урочисто відкрита найближчим часом. Я додам, що це село Редзіково розташоване, зокрема, на відстані від, 150 кілометрів від Гданська. Як відомо, ця база протиракетної оборони введена в експлуатацію НАТО в липні 24-го року, і вона є частиною великого протиракетного щита Північно-Атлантичного альянсу, призначена для виявлення, відстеження та перехоплення балістичних ракет. Вона має винятково оборонний характер та налічує приблизно 200 військових. Фактично, після масованого обстрілу Росії України ще 26 серпня Польща тоді заявила про порушення її повітряного простору, а повітряним об'єктом, ймовірно, шахедом. А після цього Сікорський, знову ж таки, міністр закордонних справ країни, в інтерв'ю Financial Times заявив, що Польща мала б збивати ще над територію України російські ракети, які можуть залетіти у повітряний простір Польщі, зокрема й через те, що у разі збиття над польською територією зростають ризики для польських громадян. Але тоді вже згодом речник МЗС Польщі змушений був виправдовуватися, що такі слова Сікорського не відображають позицію польського уряду, а в Північно-Атлантичному альянсі заявили, що такі дії можуть мати наслідки для всього НАТО. Ну і зараз Сікорський говорить про те, що вже ось ця нова база протиракетної оборони фактично зможе протидіяти російській загрозі, і вже військові безпосередньо на території Польщі, ймовірно, сподіваємося, збивати російські ракети, які летять на польську територію. Будемо сподіватися, що це крок, зокрема, до наближення іншого сценарію, дуже важливого для нас, коли загалом авіація і протиповітряна оборона країн сусідів наших, країн-членів НАТО, почне збивати дрони і ракети над українською територією. Наскільки до цього ще далеко, будемо аналізувати далі. Ну, а поки пропоную перейти до іншої інформації, дуже чутливої. Бійці 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади знищили штурмову групу росіян в одному із населених пунктів Курської області. Це були, по суті, нелюди із 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту російського, які особливо, по суті, люблять хизуватися своїми так званими подвигами, зокрема, знущанням з полонених, а також розстрілів тих українських військовослужбовців, хто опинився в безвиході і змушений був здатися в полон. Далі пропоную більше інформації вже безпосередньо від представників 95-ї бригади. Полонених в усьому світі захищає право війни – Женевські конвенції. Але російським нікчемам на міжнародне гуманітарне право глибоко начхати, тому вони грубо й цинічно порушують його. Але тут хайпонути у цих потвор у військовій формі не вийшло. Зустрівшись в бою з українськими десантниками, вони були усі знищені. Така ж доля чекатиме й інших військових з цієї бригади. Вот, ложись. Перед всем окном. Все. И получилось, не фартануло. Так вот поработаем. Я нагадаю, раніше з'явилася інформація, що росіяни розстріляли 9 українських військових у Курській області. Зокрема, аналітики порталу Deep State з посиланням на джерела в першій окремій танковій бригаді зазначали, що це сталося 10 жовтня у районі населеного пункту «Зелений шлях». За попередніми даними, українські оператори дронів
та суміжники виходили на позиції з думками, що вони у відносному тилу, але вже змушені були, по суті, вступати в контакт з ворогом та відстрілюватись. Враховуючи, що кількість боєприпасу була обмежена, тому українські бійці були змушені здатися в полон. Як пишуть загалом аналітики, ситуація в Курській області нерадісна. Сили оборони проводять стабілізаційні заходи, але відновити втрачене вкрай важко. І перед тим в Центрі протидії дезінформації нам повідомляли про те, що хоч Сили оборони України і відновлюють, і відновили, власне, втрачені позиції на Курщині, але росіяни поновили одразу ж контратаки і штурмові дії і намагаються зараз відбити, власне, цю територію і, ну, фактично звільнити Курську область. Але, знову ж таки, ситуація дуже динамічна, дуже мінлива, і ті чи інші позиції, якщо так можна сказати, буквально переходять з рук в руки. Ну, і знову ж таки, бачимо по повідомленням Діпстейту, коли описується, що наші оператори дронів виходили на позиції, сподіваючись, що вони в відносному тилу, виявилось, що це вже ніякий не тил. Це ще раз нам вказує на те, наскільки мінлива ситуація і складна в Курській області. Повертаючись, власне, до чергового тяжкого воєнного злочину російських фашистів, зокрема, коли ми кажемо страту військовополонених, то відреагували на це вже в українському Міністерстві закордонних справ. Очільник МЗС закликав міжнародну спільноту вжити негайних заходів, зокрема, видати ордери Міжнародного кримінального суду на арешт російських злочинців, також посилити санкційний тиск і вимагати доступу міжнародних спостерігачів і медиків до місць утримання під вартою та сприяти звільненню військовополонених і всіх незаконно утримуваних в Росії осіб. Міністр Сибіга звернувся до партнерів та Міжнародного кримінального суду після, власне, страти українських бійців в Курській області. Давайте послухаємо детальніше. Жорстоке поводження Росії з українськими військовополоненими є абсолютним варварством, грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв війни. Страти стають частішими, 95% військовополонених піддаються тортурам, за даними ООН, позбавлені елементарних потреб і доступу. Раніше в Офісі українського генпрокурора повідомляли, що зафіксували випадки страт окупантами 93 українських воїнів. Головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан повідомляв, що суд ООН в Гаазі може взятися за справи про страти українських військовополонених. За його словами, МКС має такий мандат. Ну, але поки ми не бачимо розвитку суттєвого цього процесу. Тим часом уповноважений з прав людини України Дмитро Лубінець наголосив, що страта полонених – це грубе порушення Женевської конвенції, звісно ж, коли мова йде про поводження із військовополоненими. І він також направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста щодо чергового злочину росіян. Ці дії не мають залишитися безкарними, і ворог повинен понести всю відповідальність. Росія – це країна-терорист, яка порушує всі правила та звичаї війни. Міжнародна спільнота не повинна закривати очі на такі злочини. Ну, але поки бачимо, що чекати на реакцію міжнародної спільноти нам, звісно, не доводиться. Якщо це робити, то це буде ой як не скоро. В даному випадку найкраще, так би мовити, реагують на такі військові злочини росіян наші військовослужбовці, які, знову ж таки, не порушуючи закони та звичаї ведення війни, професійно, систематично і ефективно знищують окупанта, знищують нашого ворога і ще раз доводять, що фактично кара так посягає, власне, російського фашиста, який, знову ж таки, вчиняє абсолютно варварські дії і порушує закони, звичаї ведення війни, і в даному випадку, коли мова йде про такі жахливі факти, як розстріл українських військовополонених. Ще трохи розкажу про ситуацію в Курській області. Я вже згадувала про те, що вона дуже динамічна, дуже мінлива. Дійсно, в Центрі протидії дезінформації заявляли про те, що днями ЗСУ частково повернули втрачені позиції в Курській області, але росіяни відразу ж почали нові штурми. Загалом ускладнюється становище деяких наших угрупувань, оскільки росіяни так само намагаються перерізати логістичні шляхи
Та й не тільки. А в цілому ж, як ми пам'ятаємо, від початку серпня українські війська увійшли в Курську область і взяли під контроль Суджу та цілу низку інших російських населених пунктів. Збройні сили України контролювали близько 1000 квадратних кілометрів російської території, де наразі все ще тривають бої. Російський диктатор вимагав, аби його армія повернула втрачені території до жовтня, але окупанти провалили ці дедлайни, як часто вони це роблять. Але це ж не означає про те, що росіяни не тиснуть і не намагаються фактично відбивати територію. Вчора в своєму зверненні, свіжому, так фактично останньому, український президент Володимир Зеленський заявляв про те, що Росія з усіх сил намагається відбити Курську область, але наші воїни тримають рубежі. Послухаємо. Щодо Курської операції були намагання Росії відтиснути наші позиції, але тримаємо. Визначені рубежі. Загалом Донеччина і Запорізький напрямок – це дуже складні умови, це жорсткі дії ворога, але стійкість наших підрозділів має визначальне значення. Саме від нашої стійкості все залежить. Загалом же, якщо говорити про уже звіт Генерального штабу, то ми розуміємо, що за минулу добу зафіксовано 186 бойових зіткнень. Ситуація ускладнюється, інтенсифікується, зокрема на сході нашої держави, на Курахівському напрямку зросла кількість ворожих штурмів. Сили оборони відбили 47 атак впродовж останньої доби. На Покровському напрямку ситуація аналогічна, теж зростає інтенсивність боїв і зіткнень. Наші захисники зупинили 36 штурмових і наступальних дій агресора тут. Ну і на турецькому напрямку традиційно теж ворог, власне, продовжує атакувати наші позиції і, зокрема, здійснив 15 штурмів. Ось така непроста ситуація на сході нашої держави, де Збройні сили, попри все, намагаються стримувати ворога. Ну, а той тисне біля Куп'янська і на півдні нашої країни. Це вже констатує Американський інститут вивчення війни. Я ж, власне, хочу ще додати фактично дані від порталу Deep State, де мова йде про те, що сили оборони відновили положення біля Новогродівки на Покровському напрямку, а ворог тим часом просунувся біля Веселого, Спального, Борків та Кругляківки. Тому ось така ситуація дійсно важка і динамічна. Ворог продовжує тиснути, як я вже сказала, зростає фактично інтенсивність атак, мало не вдвічі на сході нашої країни. Так само, коли ми говоримо про Лиманокуп'янську вісь, то тут сумарно ворог впродовж останньої доби атакував 42 рази. І загалом, якщо ми кажемо про Куп'янський напрямок, то тут ворог теж інтенсифікував свої дії. Ну і зараз ми бачимо про те, що ворог, м'яко кажучи, інтенсифікував, а по суті пішов у новий наступ на Бердянському напрямку, так би мовити. На Запоріжжі росіяни впродовж останніх 2 днів активно наступають. Зокрема, про таке повідомляє і телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», який каже про те, що росіяни, на превеликий жаль, мали частковий успіх і закріплюються в лісосмугах в районі Левадного, а також здійснюють зараз підготовку до подальших активних дій. Так само паблік зазначає, що ситуація мало не дзеркальна, як і з Вовчанськом, а коли, як ми пам'ятаємо, в травні росіяни відкрили новий фронт на півночі Харківщина, і тоді, зокрема, власне, доповідали військові про те, що, мовляв, готові зустрічати ворога, але виявилося, що не зовсім, м'яко кажучи, і тоді ворог зміг досить стрімко просунутися в перші дні фактично цього наступу на півночі Харківщини, дійти до самого Вовчанська, закріпитися в Вовчанську і не тільки. І от ми бачимо, як досить тих пір наша армія вибиває ворога звідти. Тож, як продовжує автор цього каналу, розвідка, яка надала абсолютно всі дані, коли, ким і як противник збирається йти, але в результаті все одно чомусь, знову ж таки, здається риторичним запитанням, автор, опорні пункти українські були втрачені. Також деталізує, що супротивник наступає штурмовими групами з використанням, знову ж таки,
багі і ось цього мобільного транспорту, мотоциклів, так би мовити, і намагається от дуже активно, знову ж таки, малими штурмовими групами наступати. І, на превеликий жаль, як я вже сказала, є успіх в районі населеного пункту Левадне. Зараз відбувається певне перегрупування ворога на цьому напрямку. Ну і фактично росіяни просунулися не тільки в Левадному, а й так само ще у бік Новодарівки. Це населений пункт, який також знаходиться от на межі Донецької і Запорізької області, так званий Времівський виступ, або той же Бердянський напрям, як його називають. І от мусимо констатувати, що тут росіяни дійсно зараз пішли в нові атаки, ну і фактично новий наступ здійснюють на Запоріжжі. Знову ж таки, не є це неочікувано, оскільки, зокрема, і військовому командуванні, і представників Сил оборони Півдня, пан Волошин неодноразово робив заяви про те, що дійсно ворог сконцентровується на запорізькому напрямку. Дійсно ворог готує нові сили, штурмові групи для того, аби наступати. Ну і зараз ми бачимо, власне, як ворог це реалізовує. Тож, наскільки йому це вдається, наскільки це ефективно, будемо говорити далі. Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки, з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго дня, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день, слава Україні. Героям нашим слава. Отже, бачимо інформацію, вона поки не офіційна, але шириться паблікам, яким, ну, в принципі, давайте так, можна довіряти. Мова йде про те, що ворог активізувався на запорізькому напрямку і, по суті, пішов у новий наступ. Знову ж таки, тут вказується Времівський виступ або так званий Бердянський напрямок, де ворог зараз впродовж останніх двох днів, на превеликий жаль, інтенсивно наступає і має певні успіхи. Як ви бачите ситуацію там, наскільки вона може бути загрозливою для нашого угрупування? Я думаю, що з початку, коли планувалися замисли Курської операції, ми усвідомлювали за класикою військового мистецтва, що ворог так само буде продумувати свою стратегію, виходячи з того, що знайти вразливі місця, шукати і знаходити вразливі місця в українській обороні з тим, щоб спробувати туди потиснути. Ми не забуваємо, що як атакуючі дії російських окупантів, так і наші оборонні дії – це дії високодинамічного характеру, з маневруваннями з постійними пошуками прогалин. Ворог намагається знайти прогалини в нашій обороні. Ми намагаємося контратаками, контрударами і маневрами на окремих ділянках фронту знищити якомога більшу частину сили засобів ворога і, звичайно ж, змусити його концентруватися в тих напрямках, які зручніші для такого знищення. Тому тут нічого нового в тому, що він промацує зараз ситуацію, в тому числі на півдні, на Времівському так званому напрямку нашому, де в нього значно більше атакуючих дій. І я сподіваюся, що сили оборони України, там, де ми мали можливість упродовж літньої наступальної кампанії 2023 року відвоювати захоплені ще в 22-му році ворогом території, то там матиме можливість його стримувати, а стримуючи наносити вогневе враження і таким чином завдавати йому втрат, суттєвих втрат. Тобто ворог обрав ще один напрямок, на якому він буде вести активніші дії, залучати більше сил і засобів, концентруючи їх. І тут важливо, щоб у нас були ті сили і засоби, якими ми здатні будемо знищувати ці ворожі резерви і ресурси. Але ще схоже відбувається і на Куп'янському напрямку, де впродовж останніх днів дуже активізувався ворог, і ми бачимо, що там кількість штурмів, ну навіть якщо судити зі зведень Генерального штабу, збільшується мало не вдвічі. За останню добу ми бачимо, що і в цілому, там уже традиційний Курахівський, Покровський, Турецький напрямок дуже інтенсивні і ще більше інтенсифікувалися, знову ж таки, якщо порівнювати навіть ситуацію кілька днів назад. На ваш погляд, як загалом можна зараз схарактеризувати
аналізувати от дії ворога, в чому полягає їхній наступ, ну, бо очевидно, їхній задум, я перепрошую, бо очевидно, там наступати з повною потужністю і всюди, ну, жодна армія там далеко не може, довго не може. Ну, давайте не забувати, що попри те, що вони відчувають і з часом періодично відчувають дуже суттєві проблеми з живою силою, з додатковим її набором. Разом з тим, та кількість живої сили, якою вони можуть оперувати як смертниками, які здатні внаслідок, знову ж, свого спрацювання, своєї утилізації, але здобути чергові кілька метрів української землі, ми пам'ятаємо, всю статистику, яка зараз вимірюється майже під 700 тисяч окупантів, які знайшли або свою смерть в українській землі, лягли добривом, або каліками повернулися на Росію. Це відповідно у нас загиблі і безповоротні санітарні втрати. І ми розуміємо, що наразі вони намагаються цю свою конкурентну перевагу реалізувати. Так само, як і інші конкурентні переваги, які, на жаль, у них зберігаються. Це перевага в повітрі авіації. І це перевага наразі в кількості артилерійських пострілів, які вони можуть собі дозволити щодня, артилерійських і ракетних ударів. Те, чого немає зараз Україна, і внаслідок того, що у нас ще недостатньо власна економіка забезпечує такі ресурси, і внаслідок того, що наші партнери наразі перебувають в таких тривалих роздумах, а за ці тривалі роздуми і за той час, який на них витрачені, українці сплачують високою ціною. Тому, звичайно, росіяни все це усвідомлюючи напередодні американських виборів, розуміючи і провокуючи ситуацію з політичними конфліктами і спонукаючи інформаційно до перемоги ультраправих проросійських сил, наразі мають можливості маніпулюючи європейським істеблішментом, мають можливість так само тиснути виключно за рахунок живої сили на українських фронтах. Ми не бачимо зараз масованого застосування. Якщо бачимо, то це скоріше рідкісні факти, які лише доводять. Це такі винятки, які доводять правило, що у них немає достатньої кількості техніки, якою можна здійснювати масовані прориви і удари глибокі. Тому вони користуються великою кількістю живої сили, яка знищується, але в процесі знищення наші українські сили змушені в тому числі поступатися якоюсь частиною території. Ті темпи, в яких росіяни зараз рухаються, вони, звичайно, не виправдовують втрат в живій силі. І якщо такими темпами вони будуть і далі рухатися, то у них закінчиться все російське населення набагато раніше, ніж вони дійдуть до середини Дніпра. Тому тут, в даному разі, цей обмін, коли ми знищуємо в рази більше ворожих сил і засобів, він є вкрай невигідним для росіян, але, звичайно, ми так само хотіли б, щоб у нас було більше засобів, щоб ми зробили цей обмін ще більш для них невигідний. І ми, звичайно, чекаємо і літаків, ми чекаємо і достатньої кількості снарядів, якими можна стримувати ворога на відстані, а не допускати його до відстані стрілецького бою. І, звичайно ж, тих далекобійних високоточних засобів, про які ми говоримо постійно, це можливість знищувати російські склади, російські логістичні центри з боєприпасами, з технікою, з пальним, з тим, щоб вони не мали можливість планувати оперативні заходи і операції широкого плану. Тому зараз, звичайно, вони не мають можливості на всіх фронтах наступати повноцінно, але вони намагаються створювати відволікаючі удари і допоміжні удари на різних ділянках фронту. Тобто їх до цього змушують і генерали, вони зараз не рахуються з втратами будь-яких сил. Їм важливо дотримати гарячу ситуацію і тиск до президентських виборів у Сполучених Штатах.
Ну і не секрет, що російська армія, коли активно наступає, то власне має перевагу, зокрема, в авіації, в там фронтових, прифронтових винищувачах, бомбардувальниках для того, аби знову ж таки уже знищувати або намагатись знищувати позиції українських військових, і це ну доволі там вагомий фактор, який впливає знову ж таки на темпи просування російської армії. І от щодо літаків, зараз ми бачимо інформацію про те, що якраз ось такий винищувач-бомбардувальник Су-34 в момент безпосередньо запуску там КАБа міг бути знищений українським F-16. Про це вже пишуть і на Заході, і в тому числі Американський інститут вивчення війни, але й не тільки. Першопочаткова ця інформація, звісно, пішла із російських пабліків. Але, тим не менш, австрійський аналітик Топ Купер зазначає, що ця інформація викликає в нього трохи скепсису, бо, мовляв, знову ж таки, сталося це на відстані 50 кілометрів від лінії зіткнення, а це, ну, фактично, така вже максимально гранична відстань для застосування ракет, якими оснащені українські F-16. Крім того, ми не бачимо, знову ж таки, в звіті Генерального штабу також вказаного збитого Су-34 російського. То чи є у вас скепсис з приводу цієї інформації? І загалом, чи дійсно уже F-16 от вперше міг знищити російський винищувач-бомбардувальник? Ні, скепсису немає, але разом з тим я не можу ані спростувати, ані підтвердити цю інформацію. І я, на жаль, не наскільки обізнаний зараз із тактико-технічними характеристиками тих ракет, якими обладнані українські F-16, які перебувають вже в небі над Україною, якими вони мають можливість оперувати. Але якщо це буде AIM-9 ракета, основна ракета для F-16, то у неї радіус дії 180 кілометрів. І, звичайно, що цього буде достатньо для того, щоб на відносно безпечній відстані від лінії фронту, щоб F-16 мали можливість стримувати російські літаки і знищувати російські літаки, які є носіями КАБів. Бо для того, щоб запустити КАБ на ціль, літаку треба наблизитися до цієї цілі на 50 кілометрів. Російському літаку, звичайно, носію цього КАБа. І виходить так, що ще понад 150 кілометрів, понад сотня кілометрів точно, це та відстань, на якій може оперувати літак F-16 на віддалі від лінії фронту. Тому, якщо мають, звичайно, ці ракети, про які я говорю, якщо це якісь інші ракети, які здатні працювати на коротку відстань, то я ще раз повернусь до того, що я не маю тієї інформації, які мають ці аналітики західні, можливо, вони більш в курсі, чим саме озброєні літаки F-16. Разом з тим, Су-34, як і Су-35, збивалися ще до того, і інколи доволі рясно, по три, і навіть був день, коли чотири літаки подібного типу були збиті. Тому тут категорично заявляти, що це саме робота F-16, я б не став, на це здатні системи протиповітряної оборони, і зрештою, ми бачили, як вони працювали до цього. Тому, хто саме, яким чином збили, я думаю, ця інформація може стати публічною, може не стати, і пізніше вирине десь в мемуарах, і ми будемо дивитися, що відбувалося всередині жовтня 2024 року, вже за тим, що напишуть українські бійці, воєначальники, які займалися цим. Але сподіваюся, що вихід на арену фронтову F-16 буде достатньо гучним і достатньо помітним для ворога, тоді, коли українці зможуть отримати чергові підстави для радості за свою зброю, силу її, а ворог матиме чергові серйозні проблеми. Далі ще про збиття, але вже ракет і дронів російських хочу вас спитати, і навіть не над українською територією, а над польською, бо тамтешній міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив про те, що найближчим часом у Польщі запрацює база протиракетної оборони, яка в тому числі збиватиме ракети і дрони російські, які, знову ж таки, перетинатимуть, ну, повітряний простір Польщі. Ну, зрозуміло, що це рух в дуже правильному напрямку, але от скільки вже не пройшло і три роки майже повномасштабної війни, і після всіх тих інцидентів, які мали місце на польській території, от лише зараз там фактично приходять до того, щоб дійсно реалізувати можливість збивати російські повітряні цілі. На ваш погляд, а наскільки це наближає нас до сценарію, при якому
авіація і загалом протиповітряна оборона країн-членів НАТО буде застосовуватися і для збиття російських цілей уже в українському небі? Знаєте, інколи прикро споглядати, як наші партнери самі собі в такому мазохістичному задоволенні малюють червоні лінії і зв'язують руки і ноги, не даючи собі рухатися в сторону, в тому числі, хай вибачають, в сторону здорового глузду. Тоді, коли йдеться мова про захист своєї території, а прецедентів, як ви згадали, було більше, ніж достатньо і для Румунії, і для Польщі, і для країн Балтії, таких прецедентів, з яких ми можемо робити висновок, що знищення російських ракет і російських повітряних цілей, які летять, наближаються чи спрямовані в бік будь-якої з цих країн, країн НАТО, всіх, нагадаю, і які летять над українською територією, то Україна готова і вже неодноразово про це заявила до того, що ці цілі будуть збиватися над українською територією, звичайно, в координації з українськими силами протиповітряної оборони. І тут йдеться мова про захист життя, здоров'я, безпеки власних країн і життя, здоров'я громадян. Тому, чому наші партнери досі оглядаються, досі вимальовують собі якісь додаткові загрози замість того, щоб захищати власні країни, власні території і недоторканність кордонів, ну, у мене залишаються сумніви, і я сподіваюся, що ближчим часом все-таки здоровий глузд переможе, і країни, які знаходяться по кордону від України, наші партнери з числа країн НАТО, скористаються такою можливістю, щоб ці ракети, щоб ці літаки і безпілотники не залітали і не падали на їхні території, а скористаються можливістю, наданою Україною, з тим, що збивайте ці повітряні російські цілі над нашою територією. Ми так само, як і ви, зацікавлені в тому, щоб у нас було трошки більше безпеки за рахунок ваших засобів, які є у вас в користуванні. Тому тут, в даному разі, те, про що говорить Сікорський, лише один з невеличких кроків назустріч абсолютному здоровому глузду, але добре, що ці кроки є. Почули вас. Дуже дякую. Спасибі, що були разом із нами. Друзі, Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки, був з нами на зв'язку. Далі ми будемо перериватися на нетривалу паузу, але перед тим я дуже хочу попросити вашої допомоги, бо без неї ми точно не впораємося. Зараз у нас дуже амбітна мета. Ми збираємо на міні-ескаватор для підрозділу «Кракен». Ціль 870 тисяч гривень, що, очевидно, дуже багато. Станом на зараз ми зібрали трохи більше третини. І дуже віримо, що якщо ви не будете байдужими, якщо долучитеся хоча б кількома гривнями, кожен скільки може, то тоді ми будемо набагато ближче до цієї мети. Ну і, власне, наші військові дійсно отримують таку необхідну і довгоочікувану техніку для того, аби полегшити фактично їхню роботу на фронті. Тому, будь ласка, долучайтеся, бачите QR-код на своїх екранах, так само сайт фонду 24-го каналу, фонд24.tv.ua, а там вся необхідна інформація, також всі реквізити, ознайомлюйтесь і, знову ж таки, не проходьте повз, я вам за це буду дуже-дуже вдячна. Так само дякую за вашу увагу, спасибі, що впродовж цієї години ви були разом із нами. Далі не тривала пауза, але ви не перемикайтесь, бо через кілька хвилин ми повернемося до нашого обговорення. І попереду важливі теми, пов'язані вони, зокрема, із рішенням американського поки ще чинного президента Джо Байдена спершу не летіти на зустріч у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів. Але тепер виявляється, що в адміністрації Байдена, схоже, передумали. І все ж таки лідер США планує таку зустріч. Про це детальніше поговоримо, як, де і в якому форматі тепер вона може відбутися. Ну і найголовніше, що нам від того очікувати. Більше того, поговоримо про, власне, діалог між Україною і Індією, бо з цього приводу цікаву заяву зробив президент наш Володимир Зеленський. Тому так само підіймемо цю тему і разом із експертом розберемо, які ж сподівання у нас, очікування можуть залишатися, оскільки дійсно Індія є важливою країною з точки зору потенційного мирного врегулювання.
І не тільки. Тому про це поговоримо, а також про план перемоги, який вже найближчими днями, за даними Офісу Президента, презентують українцям на широкий загал. Тому залишайтеся разом із 24-м. Перепрошую. Скоро побачимось.